Він призначає нам зустріч у місті. На щастя, погода сприяє. Тож зустрічаємося в серці Києва на Андріївському узвозі. Раді вітати. Хеллоу, давно не бачили. Бачиш, я тут уже от потерла. Та я бачу, ти візит уже натерла, особливо мужичка. То не я. Меловін. Справжнє ім'я – Костянтин Бочаров. 22 роки. Неодружений. Славу принесла участь в одному з талант-шоу. У 2017-му представляв Україну на Євробаченні у Лісабоні. Захоплюється виготовленням парфумів. Має кота на ім'я Цитрус. Ну що, часто ти можеш собі взагалі дозволити так гульнути Андріївським? Гульнути, звісно. Можу, якщо трошки осторожно. Найкраще. Наша кава чекає нас. Яку ти каву п'єш? Я п'ю американо з лимоном. Я п'ю американо без лимона і без молока. Можна нам тоді, будь ласка, два американо, один з них з лимоном, якщо можливо. Твоя ідеальна кава, вона частіше в місті чи вдома? В місті. Ми вдома. Вдома тільки можна зранку. Мені подарували на Євробаченні, всім дарували, учасникам, таку машинку, кавомашину. Але дуже такий, знаєш, странний подарунок, тому що капсули можна придбати тільки в Португалії. Часто ти тепер в Португалію їдеш? Ну, у мене була нещодавна стиліст моя, Катя Олішевська, вона мені привезла. За харчуванням своїм слідкуєш? Так. Якщо ти помітила, я ж зараз з собою. Так, я розкрию секрет. Да. На задньому сидінні Меловін під'їдав трошки. Да. Там все нормально, там салати. Це ніякий там не детокс. Раніше пробував, прикольно, схуд на більше, ніж 8 кілограм. Але потім було день народження, і там не можна було не їсти. Тому зараз до концерту готуюся. Ввечері іноді бігаю, щоб трошки бути в тонусі. Взявся за це, тому що хотів схуднути, чи щось із здоров'ям? По-перше, це ПП. Просто нормальна, правильна їжа. Нічого такого смаженого, нічого некорисного, наприклад. Це просто, я не знаю, я піклуюся про своє здоров'я. Такий ритм, як у артиста, довгі там переїзди, нерегулярне харчування, сон нерегулярний. Нерегулярний зовсім. Що це тобі приносить? Це опухлість кожного ранку, тому що не вистачає сну. Пам'ятаю, мене навіть назвали алкоголіком. Хто? Шоу-біз, тому що там по пліткам я дізнався. Тому що я на інтерв'ю буваю опухшим. А це не тому, що я п'ю, тому що в мене немає сну, тому що іноді я приймаю снодійне, тому що в мене є переліт або якийсь такий графік, дуже невдобний, і мені приходиться якось з цим миритися, боротися, навіть не миритися, а саме боротися. От такий ексклюзив. Меловіна називають алкоголік. По останнім даним, я ще лесбіянка. Так? От воно що виявляється. Він на зірковому Олімпі новенький. Зате стільки усього встиг. На його концерти приходять Андрій Данилко, солістка гурту «Казка», Саша Зарицька і ще безліч колег. Однак… Частиною шоу-бізнесу українського ти себе почуваєш? Чесно, я так, мабуть, теж також вважаю, тому що мені не дуже подобається тусовка. Я в цій тусовці почуваюся не своїм. Дуже багато людей, котрі лицемірять на кожному кроці, кажуть, як тобі подобається, як їм подобається твоя ця пісня. Насправді я знаю не по чуткам, а знаю від других людей, як вони казали про мене за спиною. Тому сорі. Коли ти їхав на Євробачення, дивна така штука, дуже багато хто критикував відкрито. Чи з тих людей, які критикували відкрито, багато хто зараз намагається, знаєш, підійти, потиснути руку і сказати: звісно. Слухай, я твій фанат з дитинства. Звісно, я це дуже не люблю і одразу змиваюся. Є такі, не знаю, імена можеш назвати? Ні, не можу імена назвати. Ти не хочеш цього в це втравлюватися? Не хочу інших піарити. Мої справжні друзі – це моя команда. Я дуже люблю селити всіх в один готель, іноді буває в різних, і ввечері збиратися після концерту, поспілкуватися – це цікаво. Тому у нас така прям сім'я. Сім'я. По вас видно. А наскільки довго ти підбирав цю команду? Слушай, весь час. Хтось уходив, хтось приходив, когось я звільняв. З кимось були дуже великі конфлікти, хтось не розумів момент дружби і роботи. Це дуже важливо в команді, субординації. Тому що потім з'являються, знаєш, такі моменти, ти ж мій друг. І незмінно в його колі найрідніші. Ті, хто чекають його додому з усіх гастролів. Ті, до кого він повертається після найгучніших овацій. Батьки, наскільки це твої друзі? Субординація, звісно, є, але вони мої друзі все одно. Коли є гроші, щоб дарувати їм якісь подарунки, чи запрошую до себе в Київ. Мама, приїдь просто погуляти. Я починаю з нею ходити по ТРЦшках і скуповувати їй одяг різний.
пальтішки, брюки, яка вона, ну, типу, вона собі їх не купить, тому що папа скаже вдома, що ти купила. А потім папа дає звіздюлей, що син тратить на маму гроші, а не тратить на себе. Ну, таке. Запитайте, як можна так добре приховувати особисте життя? Не повірю, що в такого красення немає роману. Ти знаєш, якщо б я приховував справді особисте життя, про нього ви всі дізналися. Все одно дізналися, як би я не старався, як би я не приховував його. В будь-якому випадку є фани, котрі нишпірять, знаєш, шукають, десь підглядують, підсмотрюють, підзнімають. Тому я просто сподіваюся, що це настане колись в такий якийсь такий теплий, особливий момент. Це буде. Наразі поки що є праця, поки що дуже багато роботи, велика сім'я творча, котру треба все ж таки кормити. Попросили прокоментувати ще одне фото. Прислали мені знову ж таки в особисті. Словом, хто це? Хто це? А, це Софія Тарасова. Це я був в неї на презентації її відеокліпу. Угу. А це давно фото зроблено? Дуже давно. Слухай, подивись, у мене там біле волосся. Да. Коли ти бачила мене біле волосся повністю? Ну, прикольно. А ви дружили просто, так? Ми спілкувалися. Ми спілкувалися, тому що ми познайомилися на дитячому Євробаченні. Я там був, приймав участь. Мене дискваліфікували. Тому що мені було більше років, ніж потрібно. Далі йдемо. Значить, пишуть, що виявляється, є якийсь хіт-парад, топ-20 гей-ікон в Євробаченні. Ага. Чи ти про це знаєш, що ти туди входиш? Я входжу. Да. І чи тобі це подобається? Ні, конечно, в будь-який топ попасти хорошо, якщо це топ 20. Якщо це не топ, ексклюзивний клуб. Да, якщо це не, знаєш, типа не топ слабоумних людей, там, наприклад. Тому це приємно, звісно, але я не знав про це. Натурал, гей, лесбійка, бісексуал. Яка взагалі різниця? Серед твоїх друзів геї є? Ну, звісно, так, є. Серед друзів, серед колег, серед фанів дуже багато. Вони мене так, звісно, оточують. Я їм теж можу подобатись. А буває так, що? Не виключно ж. Були, мені здається, в цей момент в Вені, і там хтось мені написав дуже такий неприємний лист, і я почав спілкування, дурак, за чим. А потім чувак сказав, та я пошуткував. Ти не розумієш, що зі мною там, я з ума сходив. А потім типа, та ладно, ти нормальний пацан, я пошуткував. Я просто дуже вражена цією розмовою, розуміла, що в нас з тобою пройшло 2,5 години. Скористаємося нагодою тим, що ти зараз їдеш на студію, і напросимося до тебе. Ти впевнена? Пустиш? Ну тоді гоу, давай, добре. Давай, пішли. Слухай, ну вона на щось таке особисте. Я не знаю, як у тебе, але от про... Дякую. Шукаю когось, хто був би поруч. Навіть коли я повстиму, а не летітиму. Йдеться в цій пісні. То чому ж він плакав? Ну, тому що вона дуже особлива. Там історія про те, що я ніколи нікому не розказував. Коли тільки пішла така волна популярності і слави, я дуже багато людей впустив в своє життя. І дійшло до того, що я пустив свою квартиру зробити таку вечірку. І в мене повносили речі, кольця серебряні, украшення, там, цепочки, які мені фани дарили. Все повиносили. І я прокидаюся ранком, і в мене біля подушки велика-велика відкрита булавка тут біля шиї. А про що це? Як тобі здається, це якийсь натяк? Я не знаю, натяк. Можливо, хтось хотів, щоб я якось так і шию заціпив. Я не знаю. Але після того Мела він став закритою книгою для всіх. Ось так. Він закритий. Він не часто розповідає про себе так, як сьогодні, не особливо криючись. Тільки для зіркового шляху зробив виняток. Але вся загадка його натури, схоже, захована в його музиці. Можливо, саме тому його фани настільки йому близькі, бо знають про нього найсокровенніше.